Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Росіяни організували стихійний меморіал у столиці країни-агресора біля пам'ятника Лесі Українці на Українському бульварі. Там же поставили фотографію зі зруйнованим житловим будинком. Мешканці Москви організували стихійний меморіал для вшанування пам'яті жертв російського удару по багатоповерховому житловому будинку в Дніпрі, внаслідок якого загинуло 40 людей, у тому числі троє дітей. Про це повідомляє видання The Insider. Як уточнюється, росіяни приносять квіти та іграшки до пам'ятника українській письменниці Лесі Українці на Українському бульварі у столиці країни-агресора. Як повідомив кореспондент видання, біля підніжжя бронзової скульптури також розмістили знімок зруйнованого внаслідок російської атаки багатоповерхового житлового будинку. Мер Дніпра Борис Філатов вважає, що російська надзвукова ракета Х-22, яка потрапила до багатоквартирного житлового будинку, мала атакувати Придніпровську ТЕС. Теплоелектростанція розташована через річку від місця прильоту ворожого снаряда. В ефірі радіостанції Борис Філатов зазначив, що теплоелектростанція розташована через річку від місця прильоту ворожого снаряда. Як версію можна розглядати, що вони повинні були поцілити у нашу Придніпровську ТЕС. Але ж ви розумієте, що таке Х-22 – це вбивця авіаносців. Ракета, яка стріляє, як кажуть, по площах. Ракета пролетіла повз, залетіла через Дніпро і поцілила у житловий будинок. Продовжив Філатов і назвав косорукими скотами російських військовослужбовців, які відповідали за пуск надзвукової ракети Х-22 по Дніпру. Окремо міський голова припустив, що пошуково-рятувальні роботи на місці прильоту продовжуються. І не виключив, що доведеться демонтувати кілька секцій багатоквартирного будинку, який потрапив під ракетний удар ЗСРФ. Зазначимо, як пише видання Ukrainian, люди, які вважають, що вторгнення в Україну – це війна Путіна, ігнорують той факт, що повномасштабне вторгнення – великий проєкт, який потребує значної підготовки та залучення великої кількості людей. Солдатів, працівників воєнно-промислового комплексу, тилового забезпечення, пропагандистів, платників податків – усі ці люди ще з 2014 року, коли почалася російсько-українська війна на сході України і окупація Росією Криму, або реалізовують путінські плани, або ж фінансують їх, тому війна в Україні є також їхньою війною. Обличчям повномасштабної війни вже стали катування, зґвалтування, масові розстріли та інші види звірств проти мирних українців. Злочини проти людяності на території України коїть не особисто Путін, а близько 200 тисяч російських солдатів. Вони, а не Путін, обстрілюють мирні міста, керують авіацією та скидають бомби на житлові будинки. Школи, лікарні і театри, де ховаються діти. Навіть отримавши злочинний наказ, кожен солдат може виконати чи не виконати його. Згідно з нюрнберзькими принципами, сформульованими після Другої світової війни, просто виконання приказів свого керівництва, якщо воно призвело до воєнних злочинів, не є прийнятним виправданням. Шукачі хороших росіян можуть стверджувати, що громадяни РФ не мають реального впливу на владу в країні. А через прийняті 4 березня 2022 року закони про кримінальну відповідальність за так звану фейкову інформацію, а фактично будь-які відомості, які не співпадають з офіційною позицією влади, просто бояться висловлюватись проти війни. Проте влада Росії не перший рік веде агресивну зовнішню політику та дозволяє собі нав'язувати власні інтереси іншим силою, а населення підтримує дії Кремля. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!